ще з давніх часів на Сході жінки, що перебували в гаремі, були сповнені загадковістю і лише за допомогою танцю мали можливість розкрити свою сутність. Але найцікавіше те, що навіть демонструючи танець вперше, вони безперечно зачаровували кожного. Ви дивитесь «Таємниці Сходу», і саме зараз я розповім вам, як східні красуні боролися зі страхом перед публікою. Ті, хто займається танцями, рано чи пізно обов'язково захочуть показати свою майстерність на публіці або взяти участь у конкурсі. Знаю по собі, перший виступ – це дуже-дуже страшно, але хочеться дізнатися про хитрощі, які існують у тих, хто вже виступав. Ось основні з них. Посмішка. Чому саме посмішка на першому місці? Тому що за розкутість танці і гарну посмішку глядачам прощається половина похибок в танці. Так-так, за одну лише посмішку. На вашому обличчі не має бути видно, що ви хвилюєтесь або згадуєте черговість рухів. Так що намагайтеся розслабитись і не ховати посмішку. Танець. По-перше, танець ви повинні знати ідеально. Як це не дивно, але найчастіше ми знаємо його середньо. І то, якщо згадувати його в знайомій і спокійній обстановці. Але на виступі ви не будете спокійні, це 100%. Виступ – це не рідна школа. Це чужі люди, емоції, хвилювання, стрес. У таких випадках забуваються навіть відточені танці, не кажучи вже про недостатні вивчені. По-друге, танцюйте розкутіше, не сковуйте рухів. Краще зробити жести ширшими, а рух – об'ємнішим. Тоді танець буде виглядати живим, а не затиснутим. Сцена. Танцюючи на сцені, не стійте на одному місці, а переміщайтеся. Додайте в танець повороти і кружляння. Це дуже виграшно, так як глядач втомлюється від танцю, де присутні тільки складні елементи, особливо, якщо при цьому танцівниця стоїть практично на одному місці. Також при танці намагайтеся танцювати на оптимальній відстані від глядача. Не підходьте занадто близько до публіки, але й не стійте надто далеко. Коли людина вперше виходить на сцену, зазвичай вона відчуває хвилювання і легкий страх. Але якщо це почуття надто сильне і не проходить через кілька виступів, скористайтеся наступними порадами для боротьби зі страхом сцени. Перша порада. Проаналізуйте свій страх і зрозумійте, чого саме ви боїтеся. Якщо ви виступаєте вперше, хвилювання цілком зрозуміло, і його потрібно просто подолати. Але якщо ви боїтеся певних речей, спробуйте уникнути їх. Позбавтеся своїх комплексів і невпевненості в своїх силах. Полюбіть себе і не бійтеся здаватися смішною. Не приймайте близько до серця критику. Друга порада – налаштуйте себе на виступ. Подумки підбадьорюйте себе, уявіть захоплену публіку і зробіть декілька глибоких дихів. Якщо сильно нервуєте, випийте склянку води заспокійливим, щоб позбутися хвилювання. Порада номер 3. Запросіть до зали хорошого друга, щоб він сидів на видному місці зі сцени. Під час виступу дивіться на нього, щоб заспокоїтись і відчути підтримку. Дихайте глибоко і спокійно. Вдихайте через ніс, а видихайте через рот, щоб позбутися стресу. Четверта порада – імпровізуйте на ходу, якщо щось не виходить. Допустивши помилку, не робіть на цьому акцент і спробуйте згладити її. Забувши танець, не зупиняйтесь, тому що це виб'є вас з колії. Продовжуйте, придумуючи танець на ходу. Швидше за все, за кілька секунд ви все згадаєте, а глядачі не помітять вашої помилки. І остання, п'ята порада. Полюбіть публіку, і вона відповість вам тим самим. Не чекайте від неї негативної реакції. Йдіть на сцену з бажанням принести людям радість. Тільки такий настрій допоможе вам подолати страх сцени і отримати задоволення від виступу. А тепер, коли ми вже стільки всього дізналися про те, як вести себе на сцені, думаю, настав час вивчити нові рухи і зв'язку, щоб потім показати їх вашій особистій публіці. Отож, ми розпочинаємо нашу практичну частину програми, і сьогодні нам буде допомагати Христина, учениця, яка танцює більше ніж рік. Наша зв'язочка сьогодні буде розпочинатися з позиції спинкою до глядача. Отже, починаємо, обертаємося спиною до глядача, підносимо ручки вгору, так, і м'які ножки у нас на початку, так. Тепер
бедро йде вправо, так? Праве бедро, ударчик. Раз, ліве, два, три, стоп. І далі чотири, ліве. Ще разочок. Раз, два, три, пауза, чотири. Добре. Тепер йдемо далі. Малюємо два коли, так, вправо. І раз, два, добре. З'єднаємо два рухи. І раз, два, три, стоп, чотири, раз, два. Добре, ще разочок. Раз, два, три, стоп, чотири, раз, два. Добре, йдемо далі. Малюємо маятник вісім разів. І раз, повільно, два, три, чотири. Ще разочок. П'ять, шість, сім, вісім. Добре. І другий раз. Так само маятник у нас йде, але при цьому ми опускаємо руки вниз. Так? І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З'єднуємо наші рухи разом. І раз, два, три, стоп, чотири. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Маятник. Раз, два, три, чотири. Йдемо на низ. Раз, два, три, чотири. Добре. Йдемо далі. Спочатку обернемося, щоб показати рух наш. Працюємо ручками. Значить, наша ручка, от ми опустили, так? Опустили. І малюємо нею коло. Раз, до лиця. Три, чотири. Кінцеву позицію руки ми тримаємо її між бедрами і грудною кліткою. Так, давайте ще разочок. І раз, два, три, чотири. Добре, друга ручка. І раз, два, три, чотири. Добре. Тепер давайте знову обертаємося до глядача спинкою і подивимося, як це має виглядати в нашій зв'язці. Права ручка йде вверх, так, малюю коло. І при цьому ми обертаємося, при цьому обернулись, так? І далі йде хвилька. Три, чотири. І поставили ручку в кінцеву позицію. Так, ще разочок. І раз, два, обернулись. Три, чотири. Добре, і друга ручка. Раз, два, три, чотири. Добре. Тепер з цієї позиції малюємо кола бедрішками нашими. Шість раз, але дуже швидко, в швидкому темпі. Пробуємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще разочок. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Добре, і тепер додамо ще один рух. У нас є 5, 6, 7, 8, акцент грудною кліткою. Вверх-вниз. Так, ще разочок. Додаємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, добре, йдемо далі. У нас йде знову кружочки 4 рази. І на 6, 7, 8 у нас йде випад вперед. Тобто йдемо. Раз, два. Так. При цьому стараємося, щоб у нас спинка була пряма, коли ми йдемо вниз, так? Щоб не було вигляду, що нам тяжко робити цей рух. Пробуємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Добре. І тепер ми от опустились, так? Опустились, підносимося трясочкою грудною, так? Грудна клітка. Раз, два, три, чотири. Угу. Ще разочок, починаємо з наших кіл. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, раз, два. Є. Йдемо вперед. Чотири кроки. Ножкою ставимо в сторону, бедро йде вверх-вниз. Вверх-вниз і крок. Ножка, вверх-вниз, крок. Вверх-вниз, крок. Вверх-вниз, крок. Ще разочок. І раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. А тепер опускаємо руки і при цьому робимо трясочку. І раз, два,
три, чотири. Далі. Обертаємося в сторону, так? Вліво. І те саме. Спинка на срібно, не забуваємо. І. Раз, два, три, чотири. Розвертаємося спинкою. І. Так само. Раз, два, три, чотири. Добре. Йдемо. Ще раз повторимо цю другу частину. І. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Далі розвертаємося так само в бік, в праву сторону. Але при цьому робимо вже не трясочку, а твістік. Нагадаю, як робиться твістік. Стаємо прямо. Значить, у нас іде одне бедрішко вперед, друге назад, так? Раз, два. Раз, два. Раз, два, три, чотири. При цьому пришвидшуємо темп. Раз, два, раз, два. Так? Йдемо швидше, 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 швидше. Добре. А тепер розвертаємося очком. І при цьому, коли ми робимо твістік, наша спинка нахиляється трішки, так? На три рівні. Тобто раз, два, три, на четвертий вносимося. Так? Ще разочок. І раз, два, три, чотири. Добре. Не забуваємо про ручки, ми їх складаємо. Так? Одна в нас йде під грудну клітку, друга біля лиця. Спинка прогнута. І пробуємо спочатку без твістіка. І раз, два, три, чотири. Добре, тепер з твістіком. І раз, два, три, чотири. Добре, далі. Ручки тримаємо і робимо ключик. Раз, два, три, на чотири, поворот. Чотири. Добре, ще разочок з твістіка. І раз, два, три, чотири, раз, два, три, поворот. Не забуваємо про пряму спинку і обов'язково натягуємо носочок, так? Добре, а тепер йдемо далі. Ми стали, наша вихідна позиція, так? Робимо так само в другу сторону твістик. Раз, два, три, чотири, ключик, раз, два, три, поворот. Добре. З'єднаємо все, що ми вивчили в другій частині, а потім все разом. Так. І. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Твістик. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, поворот. Двіст. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три і поворот. А тепер з'єднуємо все разом в наші дві частини. Так, згадуємо. Бедро, два, три, чотири. Коло, раз, два. Бедрішко, раз, два, три, чотири. Коло, раз, два. Маятник. Два, три, чотири, йдемо вниз. Раз, два, три, чотири, ручка. Раз, два, хвилька, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Дальше коло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Вниз і трясочка. Раз, два. Йдемо вперед. Раз, два. Три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, твістик, раз, два, три, вверх ключик, раз, два, три, поворот, раз, два, три, вверх, раз, два, три, поворот. Молодці! А тепер давайте це все попробуємо під музику. Раз, два, три, чотири.
два. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Хвостик. Наверх. Раз, два, три, поворот. Наверх. Раз, два, три, поворот. Невелика мудрість – обдурити довірливого. Невелика мужність – вбити того, хто заснув на твоєму плечі. Наша програма завершується, але ми обов'язково зустрінемося з вами на телеканалі НТБ. Удачі вам, нагород і перших місць у всьому! Ваша Ната та Мані. Партнер програми – дизайн-студія «Атель і Ко».